Ранок на проспекті Металургів розпочинається не лише із щоденної метушні, а ще й з ремонту. На алеї підрядники взялися за оновлення тротуару. Тут вже зняли старе покриття. На його місці вкладуть нову тротуарну плитку. Окрім цього, встановлять 26 нових лав, а біля кожної – сміттєві контейнери. На сьогоднішній день вже тут видно, формується корито під будущий новий тротуар. З завтрашнього дня буде встановлюватися вже бордюрний камінь, поребрик. І спустя ще кілька днів почнеться вже укладка нової тротуарної плитки. І ми поетапно будемо рухатися до цвіточного павільйону, до проспекту. Хочеться підчеркнути, що це перша черга реконструкції проспекту Металургів. Тому що я вважаю, що проспект Металургів – це іменно і є серце міста Запорожжя. Після цього ми будемо рухатися в сторону проспекту, будемо реконструювати фасади зданій, убирати незаконну рекламу з зданій. Самі ж запорізьці таким змінам раді. Кажуть, на цій алеї гуляють щодня, тому на оновлення чекали з нетерпінням. Звісно, треба. Тому що треба міст украшати, як-то ухажувати за ним і улучшати. На перехресті, яке розділяє алею, облаштують спеціальні спуски, аби людям з інвалідністю тут теж було комфортно гуляти. Олександра Прошна, Артем Тимченко, телеканал Z.